Щойно заходиш до архівного сховища, відчуваєш їдкий запах згарища. Стелажі вщерть заставлені обгорілими паперами. Це залишки унікальних кількасотлітніх історичних документів, в яких живе історія Подільської губернії. Це була дуже страшна трагедія на всю Україну. Коли зайшла в костел, під ногами був попіл. Висота його, повірте мені, була погульки. Змили купу теж попелу, але вітерець, як тільки війне, такий краєчок, десь краєчок, і він займався, спалахував. Документи пройшли і вогонь, і воду. Жодну із архівних справ не вдалося врятувати неушкодженою. 20 діб, цілодобово, при високій температурі, висока вологість, мокре. Тошноту визиває. Працювали в марливих пов'язках. Вони рятували. Рятували частково, але коли попрацюєш 2-3 годинки, виходиш, знімаєш марливу пов'язку, отак кругом носа все чорне. Чорне, як в шахтарів. Юрій Руденко щодня вже 12 років поспіль ідентифіковує обвуглені останки документів. Усі аркуші просякнуті чадним димом та хімікатами, тож працювати без захисних окулярів та респіратора тут неможливо. Такої катастрофи ніколи не траплялося не тільки в Україні, а ніде по моєму світі. Я не чув, в такому разі, про такі масштабні втрати. Датування тут таке. Починаючи з 1793 року, це після третього поділу Польщі, коли наші землі відійшли на територію Російської імперії, і кінчаючи 1920 роком. Юрій Станіславович розповідає, аби скласти докупи залишки архівних справ, слід розрізняти не лише установи, а подекуди й почерк чиновників. Сумом каже, що серед втрачених документів було чимало й унікальних, як от лист подяки, власноруч написаний генералом Кутузовим. Лист Кутузова з подякою населенню губернії за допомогу у війні 12-го року проти французів. Дуже цікавий був лист, і, на жаль, я його тут не знайшов. Десятиліття потрібно, щоб ці документи вернути в обіг. Тобто скласти по-новому, реставрувати і дати користування. Та ідентифікувати документи – це лише півсправи. Через брак фінансування реставраторам Державного архіву за 12 років роботи вдалося відновити не більше 5% цінних паперів. Нам потрібні штатна чисельність, достатня штатна чисельність реставраторів. Потрібні архівісти, які б готували ці справи до реставрації, нумерували їх, переглядали. Робочих груп не вистачає. Сьогодні в архіві працює лише 3 реставратори, а потрібно щонайменше десяток людей. Роботу з пошкодженими документами можна назвати справді ювелірною, бо кожен аркуш доводиться старанно чистити від сажі, дезінфікувати, обрізати, дорощувати, замочувати та висушувати. Висихає, потім ми їх ріжемо на аркуші. А скільки часу воно так має сохнути? Ну, сутки. За умови належного фінансування в 2015 році реставратори зможуть врятувати понад 50 тисяч аркушів безцінних документів, в яких живе історія Подільської губернії. Державний архів ініціюватиме внесення змін до обласної програми розвитку архівної справи. Проект розглядатимуть на черговій сесії обласної ради в квітні.